2015 року українська держава долучається до загальноєвропейської традиції вшанування жертв Другої світової війни. Згідно указу президента України, Україна 8 травня відзначає День пам'яті і примирення. Друга світова війна – це незнаний глобальний військовий конфлікт в історії української землі та причина найбільших трагедій ХХ століття. Але для України Друга світова війна – це національна трагедія, під час якої українці, позбавлені власної державності, змушені були воювати за чужі інтереси. Україна понесла надзвичайно великі втрати внаслідок війни. Головною метою відзначення Дня пам'яті і примирення є гідне вшанування подвигу українського народу, його визначного внеску в перемогу над нацизмом, висловлення поваги всім борцям, учасникам українського визвольного руху, увічнення пам'яті про загиблих воїнів, жертв війни, воєнних злочинів, депортацій та злочинів проти людяності, скоєних у роки війни. Ще молимось за покій душ ослаблених рабів Божих, усіх, хто загинув у Другій світовій війні, і щоб проститися їм всякому прогрішенню. Друга світова війна продовжується у третьому тисячолітті, тільки в інших умовах. 3 роки Україна знемагає від вбивств, розорення, руйнації, смертей, тарифів, цін, бурштинової вакханалії, вирубки легенів зелених Карпат і вивезення деревини в ситі країни, сафарі на депутатів, на звірів та на людей. Мільярдного збагачення на війні панівної влади. І тому немає кінця. Сьогодні особливий день, який викликає кожного з нас обов'язок згадати молитви тих, які пішли на війну і не повернулися. Сьогодні, переглядаючи наші міста і села, немає такого села, щоб на тих сірих плитах не було викопано імен тих наших батьків, дідів, прадідів, які пішли на ту війну. Я вірю в те, що вони воювали, і в думці у них була мама, родина, рідна українська земля. Щасливі!